Що можна, можливо, додати до Олексія Юрійовича, це те, що на початку повномасштабного вторгнення дуже потужно, дуже професійно себе показали представники спецпідрозділів силових структур. Тобто це Служба безпеки, це Національна поліція безпосередньо у нас в Полтаві, в Полтавському районі, патрульна поліція. Тому я думаю, що це було враховано і прийнято до уваги під час, скажімо так, мотивації під час создання, створення цих бригад безпосередньо. Тому це елітні бригади, це бригади буде спеціально відібрані люди, спеціально для звільнення наших міст, наших територій. От.